Учасниця програми «Анонімні співзалежні», яка діє в Запоріжжі понад 10 років, Олена звернулася по допомогу, бо її чоловік має алкогольну залежність. Він був учасником АТО, а зараз захищає Україну на передовій. Нам порекомендували йому займатися собою, а мені займатися собою. Я стала приходити на групу для співзалежних, а він став приходити на групу анонімних алкоголіків. Для мене стало відкриття, що ми маємо лікуватися разом. Чоловік і син запоріжанки Юлії також мають алкогольну залежність. Жінка зізнається, син почав більше випивати після участі в бойових діях. Я зрозуміла, що в цій хворобі, як є учасники всієї сім'ї, я співзалежна, я зрозуміла, і в мене чоловік алкоголік, і син алкоголік, і син ще був в АТО, і мені було дуже важко. Я чувствувала себе жертвою, я думала, що я одне ціле з ним, я повинна допомагати їм постійно. А тут я вже навчилася робити зовсім другі кроки в житті. Чоловік запоріжанки Оксани кинув пити і пішов добровольцем на фронт. У мене завжди вот такое было состояние, что я ответственная за вот того человека, который употребляет. И вот этот стыд не давал права мне даже вот рассказать даже своим родным и близким. У меня даже моя мама, мои там сестра и все родственники не знали о том, что у меня дома. Сейчас вот мне программа помогает во всех аспектах жизни. Я не знаю вообще, как бы я сейчас жила во время войны. Співзалежними уявляю, ну так рахується, що стають майже всі, вся родина. Бо алкоголізм таки це хвороба, і ця хвороба пов'язана з поведінкою. Для того, щоб не потрапити в цю залежність, не ходити, всі знають зараз такий трикутник Карпмана, да, де є жертва, є рятівник і є агресор. От щоб там не ходити туди-сюди по цих куточках, треба віддати відповідальність за життя тій людині, з якою я живу. Анна Прішутова каже, що кількість людей, які почали пити під час повномасштабної війни, не змінилася, але є ті, хто став випивати частіше. Замінником алкоголю, наголошує психотерапевтка, може бути улюблена справа, будь-яке заняття або стосунки. Люди можуть починати випивати під час стресової ситуації. Я все ж таки наголошую, що це не є алкоголізмом. Тобто, коли я просто багато випиваю, це ж зловживання, це ще не алкоголізм, так? Це різні речі. Торік патрульні поліцейські у Запоріжжі склали 2695 адмінматеріалів про розпивання алкогольних чи слабоалкогольних напоїв у заборонених місцях. Це на 117 менше, ніж у 2021 році. Маргарита Галіч, Олена Пода, Владислав Киящук, Суспільне, Новини, Запоріжжя.